У селищі Фонтанка, що під Одесою, до одного із пляжів зробили платний проїзд. Щоб поставити там машину, бізнесмени, власники пляжу беруть 20 гривень за годину. Чи мають на це право підприємці, з'ясовували наші кореспонденти. Село Фонтанка під Одесою. За проїзд автомобілем та стоянку біля моря тепер потрібно платити. 20 гривень за годину. Во впровадженню лише кілька днів, але серед курортників уже резонанс. Люди не розуміють, за що саме платять, але покірно простягають гроші. Адже приїхали позасмагати, а не сваритися. За парковку. Де парковка? Парковка там. Да, парковка внизу. Я согласна платити внизу, розумієте? Ну, а тут за що? За шлагбаум? Шлагбаум встановила фірма, у власності якої перебуває прибережна ділянка. Кажуть, гроші беруть за благоустрій території та парковку. Хоч виглядає цей благоустрій вельми сумнівно. Пил, бур'яни і бездоріжжя. Ви платите за парковку? Которої ні. Ну, чому ні? Ну, а ну, вже територія є? Хорошо, на парковці є асфальт? Должен бути. За що тоді я плачу гроші? Ну, як мінімум, за проїзд до парковки. За словами юриста, і встановлення шлагбаума, і тарифи вони узгодили з виконкомом Фонтанської сільської ради. Але там чиновники ніби вимерли. Всі у від'їзді. Місцеві громадські активісти кажуть, якщо підняти документи, з'ясується, спуск до моря не належить приватникам. Я вважаю, моє мнение, це вне закону, тому що вони встановили на комунальній собственності Фонтанського сільського совету. Як на мене, це корупція. Хто сюди приїде знов при таких умовах? Взяти гроші комерсанти спробували із активістів, але не вийшло. Ті силою підняли шлагбаум. Доступ до пляжу має бути свободним. Після цього ще хвилин з 10 автомобілі проїжджали вільно. Потім охоронці повернули шлагбаум на місце. Ставити крапку в цьому скандалі ще зарано. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин, телеканал «Інтер», Одеська область.